Вітаємо у суміщальній інформаційній програмі «Об'єктив». Підсумки 2013 року. Чим жила Сумщина весь цей рік? Що запам'яталося за останні 12 місяців? Згадаємо разом. Пам'ятаєш, на початку січня звістка про звільнення почесного громадянина Сум Анатолія Єпіфанова з посади ректора ОАБС об'єднала колектив та студентство Української академії банківської справи. Так, вони ініціювали збір підписів на адресу сумського міського голови, очільника облдержадміністрації та депутатів міськради з проханням допомогти розібратися в ситуації. Понад 1000 студентів та викладачів Банківської академії пройшли ходою містом, аби донести до влади та суспільства свою громадянську позицію. Анатолій Олександрович стояв біля витоків академії, володіє великими організаторськими здібностями. Позбавити академію такого центру організаторського – це означає нанести їй дуже серйозний удар. Позачергова сесія Сумської міськради підтримує студентів та викладачів. 57 депутатів одноголосно голосують за звернення до президента України, прем'єр-міністра та Нацбанку щодо скасування рішення про звільнення Анатолія Єпіфанова. На знак поваги підтримки мер Геннадій Мінаєв передає почесному громадянину Сум символ городоначальника – колар міського голови. Я бачив цього чоловіка, коли перед ним ставлять бар'єри. Поверьте, для Анатолия Александровича барьеров нет. Он их преодолевал и преодолевать будет. На захист Анатолія Єпіфанова став губернатор. Близько 40 громадських організацій Сумщини заявили про підтримку. Студенти Банківської академії об'єдналися у громадську ініціативу за збереження академії. Та почесного громадянина Сум не було поновлено на посаді ректора. Команда АТВ висвітлювала усі події, пов'язані із академією, повідомляла про незгоду НБУ продовжити контракт з ректором Анатолієм Єпіфановим, показувала студентів на акціях протесту і в сесійних залах, де виш підтримували депутати, транслювала виступи численних творчих спілок, громадських, спортивних, просвітницьких та ветеранських організацій міста, що висловлювалися за збереження статусу ОАБС. Звісно, таке завзяття не лишилося непоміченим. Комісія Нацбанку прибула до Сум та опечатала канал, що із моменту свого створення розміщувався в академії. Думка незалежного засобу масової інформації не співпала із думкою головного банку країни. Вихід в ефір став неможливим, а на компроміси з телебаченням Нацбанк не пішов. Тож канал мусив залишити стіни навчального закладу і майже на 4 місяці припинив трансляцію. Розбита порцеляна. В квітні в Сумах зупинився фарфоровий завод. Підприємство відімкнуло електроенергію, а потім з кранів зникла вода та газ. А головне, піч, що без зупину працювала 5 років, погасили. А отже, зупинилося виробництво. Така ситуація для працівників стала справжнім шоком. Людей змушували писати заяви на відпустки без збереження заробітної плати. Яка причина того, щоб нас заставить писати на свій счет? Тепер на біржу по соглашенню тільки сторон. Ми не согласні. Ліквідація заводу або ліквідація робочих місць. І зарплату хай виплатять. І з виплатою заробітної плати. Керівництво ж чекало на підтримку влади та інвесторів. До 2012 року, значить, завод ще працював з прибилью. В 2012 році різко все впало. Більше мільйона було убитків. Почали мінятися руководителі. І тоді ми говорили так, що якщо міняються руководителі, значить, жди біди. Підприємство не змогло конкурувати з дешевою китайською продукцією. На зборах акціонерів 31 травня власники акцій домовилися про ліквідацію заводу. Вартість його чистих активів склала 9,5 мільйонів гривень. Нового власника у підприємства поки не з'явилося. Світло фар і вдень, і вночі. Пріоритет знаків над розміткою заборонена стоянка на газонах. Таким Ніно для водіїв видався квітень 2013-го. Звісно, із 15 квітня Україна почала жити за новими правилами дорожнього руху. Перевзувати автівки водіїв не змушують. Використання зимових шин не є обов'язковою умовою дорожніх правил. А от кататися 7 місяців на рік у світлу частину доби із включеними габаритними вогнями таки доведеться. Щоправда, вмикати ближнє світло необхідно лише за межами населених пунктів. У правилах чітко закріпили і пріоритет дорожніх знаків над розміткою. 24 квітня міська рада проголосувала за продовження до 2023 року строку оренди ТЕЦ компанією «Сумтеплоенерго». Тепловики отримали мотивацію вкласти 80 мільйонів євро в модернізацію теплоенергоцентралі.
Сумська ТЕЦ об'єднала у сесійній залі депутатів, комунальників, сумчан і навіть нардепів. Останні висловили побоювання, що зміни до договору оренди ТЕЦ містять прихований зміст. І громада Сум може втратити теплоенергетичний комплекс. Втім, за проголосували 43 депутати від рідного міста та партії регіонів. Ще 3 голоси віддали представники «Батьківщини» і 2 – «Фронт змін». «Сумитеплоенерго» разом зі своїм засновником «Техновою» пообіцяв знайти і вкласти 80 мільйонів євро у будівництво нового сучасного енергоблоку, який вирішить усі проблеми з теплопостачання щонайменше на 50 років. Роботи мають розпочатися наступного року, а вже наприкінці грудня сесія міськради погодила інвестиційну програму підприємства. Вона передбачає залучення 19 мільйонів гривень на модернізацію тепломереж. Анатолій, у квітні до Сум прибула частка однієї з найбільших православних святинь – поясу Богородиці. Понад 1000 років жодна жінка не мала змоги доторкнутися до реліквії. Адже увесь цей час пояс Пресвятої Діви Марії зберігався на Святій Горі Афон – у чоловічому монастирі Ватопед, одному з найбільших намолених місць у світі. За проханням єпископа Сумського і Охтирського Євлогія, велика святиня прибула до Сум у рамках святкування 1025-річчя Хрещення Русі. Пояс Богородиці – єдина реліквія, що збереглася з часів земного життя Діви Марії, а тому особливо цінна. Аномальна спека прийшла на Сумщину в травні, і вже в перших числах місяця жителі розпочали купальний сезон. Серед них, Ніно, до речі, був і я. А я чекала більш теплої водички. Але найцікавіше, що городяни відкрили відпочинок на берегах річок та озер, коли посадовці ще не відкрили пляжі. Стовпчики термометрів сягнули плюс 30, і усе живе почало шукати прохолоди. Через аномальну спеку на місцевих пляжах спостерігався неабиякий ажіотаж. Купальний сезон у розпалі. Красна водичка. Діло в тому, що я круглий год купаюся, а мені тут однакове, що літо, що зимою. Сумчани не побоялися купатися, попри те, що всі офіційні зони відпочинку очистили лише 25 травня. До напливу відпочиваючих не підготувалися і санітарні служби. Лабораторні проби води було взято не усюди та не у повному обсязі. Офіційно купальний сезон стартував лише у червні. Наче у субтропіках за спекою прийшов ураган. 23 травня сумчан розбудили шквальний вітер та дощ. А вже на ранок вони побачили наслідки стихії. Перекинуті та поламані білборди, дерева, що пошкодили машини та лінії електропередач. Комунальники та аварійні служби міста працювали у посиленому режимі. Більшість людей самотужки витягували з-під завалів свої машини. Розпилюючи дерева, прокладали собі дорогу на роботу. Знеструмлені багато будинків і в навколишніх селах. Найбільш постраждали 2 райони області. По Білопольському і Лебединському, в смислі по Сумському району, було відключено 114 підстанцій трансформаторних. 20 сіл було повністю без електроенергії. Білборди, що впали цілими рядами, показали місцевій владі свої фундаменти і конструкції. Тільки дивом усе обійшлося без жертв. В останні дні весни фракція «Фронт змін» в Сумській міськраді припинила своє існування. Натомість було утворено депутатську групу, яка отримала назву «Соборність». Метою діяльності утвореної групи визначаємо об'єднання депутатів, які прагнуть розвивати місто Суми. Склад групи – 3 депутатів – Власов Олександр Травневич, Богданов Микола Дмитрович і Куц Лариса Вікторовна. Відповідна фракція партії «Фронт змін» в Сумській міській раді закінчує своє функціонування. На початку червня на Сумщину завітав президент України. Під час робочої поїздки регіоном глава держави оглянув футбольний центр «Барса». Пам'ятаю, побаченим лишився задоволений. У подальшому пообіцяв всебічну підтримку юним спортсменам. 4 нових поля, роздягальні, душові, сучасна спортивна зала. Умови, в яких навчаються вихованці «Барси» – одні з найкращих у Європі.
Вчити футбольну абетку за світовими стандартами наразі виявили бажання майже 1000 дітлахів. З них близько півсотні – дівчат. Віктор Янукович після недовгих оглядин крокує назустріч із вихованцями «Барси». На полі президент не втримався і зробив удар по воротах. Вообще, конечно, пенальти неприятно пропускать, но от президента приятно. Одного шкіряного забив, інші подарував. Віктор Янукович вручив вихованцям «Барси» 60 нових футбольних м'ячів. Таке рішення вже є, програма така готується. Те, що Сумщина одна з лідерів, і те, що вона показує приклад іншим регіонам, безумовно, це також треба буде відмічати, і за це треба буде платити, умовно кажучи. Тому ми будемо віддячувати за це і організаторам, і головне дітям. По-чесному гостю показали інфраструктуру дитячого центру, після чого провели екскурсію будівельним майданчиком, на якому вже через рік постане перша в області футбольна академія. А 2013-го на Сумщині відкрили районні філії «Барси» у Шостці, Конотопі, Надригайлові, Липовій, Долині, Коровинцях і Білопіллі. Червень виявився спекотним. Будівельний скандал підняв на стихійний мітинг жителів вулиці СКД. Люди виступили проти того, щоб на єдиному спортивному майданчику під їхніми вікнами будували елітну багатоповерхівку. Велика вантажівка перекрила в'їзд до будинку по вулиці СКД 50, тому що її рух, у свою чергу, перекрили мешканці мікрорайону з плакатами у руках. Это возле домов будут находиться стоянки. Согласно этому плану, который я в данный момент посмотрел, вдоль. Я вижу стоянка. Это вот это у того дома, 36-го, как раз будет стоянка. Где играть детям, дышать. Забудовники викликають міліцію. На їх думку, люди перешкоджають законній діяльності робітників. Розрив около 100 метрів між домами. І по генплану тут житловий будинок, і планувалася Сумська обласна прокуратура виділена для своїх сотрудників їм земельна ділянка, і планується збудувати житловий будинок на 130 квартир, 9-поверховий. Місцеві на швидку руч звели імпровізовані барикади, щоб перегородити шлях будівельникам, та розгребли пісок, завезений працівниками напередодні подій. Зрештою, велика вантажівка полишає місце бою. Згодом прокурор області звертається до міськради, аби уникнути конфлікту. На що відповів мер? Що незалежно від того, в прокуратурі це чи якомусь органу, іншої землі для забудови у місті не існує, чим та, що передбачає уплотнення, на українській мові сам перекладати. Ущільнення. Незалежно від того, де це буде. Якщо зараз, це його особиста позиція, якщо зараз Сумська міська рада, це на його точку зору, дасть можливість громадянам перешкодити в будівництві, він не побудує, і це логічно і правильно, він не побудує жодного будинку на території міста Суми. Там буде будуватися будинок, незалежно від того, кому буде надана земля. Втім, результату це не дає. Мешканці СКД приходять на сесію до депутатів, а згодом починають судитися за свій двір. Будівництво так і не розпочинається. Коштовний дарунок Японії. Художній музей імені Онацького у червні отримав від жителів країни «Сонця, що сходить» одну із втрачених картин Давида Бурлюка. Повернення роботи іменитого земляка на батьківщину стало можливим завдяки сприянню Торгово-промислової палати та фонду імені видатного художника. На шляху до еміграції в Америку Давид Бурлюк знайомиться із східним живописом. У Токіо народжується раніше невідоме полотно – пейзаж на морському узбережжі. Так сталося, що протягом багатьох років картина Бурлюка подорожувала Японією, поки врешті-решт не опинилася на одному із блошинних ринків. Там її знайшов відомий славіст і перекладач Акіра Судзукі. Коли ми знайшли цю картину, зовсім в плохому стані. Чуть-чуть приподнімаєш. То падає одразу сутки не тільки краски, навіть полотна. Перед тим, як потрапити до Сум, робота Давида Бурлюка прикрашала кабінет посла України в Японії. Там би могла і залишитися, якби не сприяння благодійників. Я не тільки підтримую бізнес, стараюсь підтримати
не только работы с зарубежными нашими партнерами, но и хочется вдохнуть в нашу работу тепло, поддержать культуру. Как вы видите, его душа наконец-то возвратилась на родину. Это бесспорно значимое событие, поэтому, мне кажется, можно испытывать только однозначно положительные чувства и восторг от столь щедрого дара. За своє життя художник створив кілька сотень робіт, значна частина яких зберігається у музеях різних країн світу та приватних колекціях. Нині ж їх поява на арт-ринку – надзвичайна рідкість, а тому для Сум це неабияка подія. Жахлива трагедія сталася у Сумах 21 червня. Чорний автомобіль «Ауді» на шаленій швидкості вискочив на зустрічну смугу та протаранив магазин на зупинці «Сумсільмаш». Внаслідок удару дві людини загинуло на місці, чимало отримало травми. Біля зупинки за лічені хвилини збирається майже півтисячі сумчан. Натовп намагається вчинити самосуд над тим, хто знаходився в іномарці. Однак міліція, яка швидко прибула на місце аварії, зачиняє власника «Ауді» у патрульній машині. Керівництво міліції вирішує утворити живий коридор із спецпризначенців і по ньому провести журналістів. Ширя коридор, нет. Ширя коридор. Расступаемся больше. Представьтесь, ваша фамилия, имя, отчество. Руки назад. Представься, люди. Представься. Блинник Александр Николаевич. Как? Блинник Александр Николаевич. Точнее. Блинник, да, Александр Николаевич. Б. Откуда ты? Город Сумы. А машина что за машина? Ну, я купил ее в Ужгороде. Сколько выпил? 0,5. Чего 0,5? Водки. Команду. Так, кто за рулем был? Не знаю, я не был за рулем. А где ты был? Ты не был за рулем? Я был за пассажирским сиденьем. А кто за рулем был? Молодой человек. Какой молодой человек? Я не знаю, где он. Откуда он взялся за рулем? Будешь арестован сейчас. Я знаю. Следовать, сумку следовать. А? Ничего страшного, ничего страшного, я верю. Ранее судимый, блинник. Блинник. Да. Судимый ранее? Да. Будешь арестован сейчас. Ничего страшного. Городяни переконують, останніми днями бачили, як саме це «Ауді» ганяла Харківською, порушуючи усі можливі правила дорожнього руху. Нет, я не видел, как это произошло, но я знаю эту машину. Она уже 4 дня подряд летает красный, не красный, зеленый, не зеленый. Она все равно летит, пешеходов не пропускает никогда. Вона напрямую летить і не смотрить водитель. Ніколи. На місце трагедії прибули практично усі керівники силових структур міста – від прокуратури до міліції. Розслідування під особистий контроль бере губернатор. Влада сплачує лікування потерпілих. За кілька днів сумчани об'єднуються у громадську ініціативу і вимагають публічного розгляду справи. Вже у вересні Олександра Блінніка засуджують до 8 років колонії. Без роботи та грошей. У липні на сумському ринку праці назріла справжня криза. Тоді кількість людей, що знаходяться на обліку, наблизилась до 4000. Це при тому, що допомогу по безробіттю не пропускало Держказначейство. Ситуація на ринку праці продовжує погіршуватися. Погіршуватися? Кількість безробітних збільшується. На сьогоднішній день 3734 безробітних. Збільшення відбувається за рахунок звільнення з фарфорового заводу, більш ніж 400 чоловік, Централіт 300 чоловік, завод бурильних обважених та робочих труб. У липні було заблоковано платежі мерії на суму майже 8 мільйонів гривень. На кошти протягом кількох місяців чекали житлово-комунальна сфера, охорона здоров'я та дорожнє господарство. У вересні депутати міськради звернулися до президента України та уряду. Народні обранці просили владу внести зміни до бюджетного кодексу та вивести рахунки міських бюджетів із Держказначейства. Перші кошти почали приходити у листопаді. Втім, фінансування не вистачає і наприкінці року КП «Шляхрембуд» повідомило, що має палива лише на 2 години очистки доріг. А «Сумигаз» за борги погрожував залишити без палива лікарні, садочки та державні установи. А вже в серпні нову схему планування території Сумщини до 2031 року прийняла обласна рада. Знаєш, Ніно, розробка одного з найважливіших містобудівних документів регіону тривала понад 2 роки.
Стара схема планування була розроблена ще 77-го року і встигла безнадійно застаріти. Не відповідає сучасним стандартам та нормам. Новий документ розроблявся майже 2 роки і обійшовся у 1,5 мільйона гривень. Виділено 3 основних господарсько-планувальних райони – північний із центром у місті Шостка, центральний у місті Конотоп і східний у місті Суми, пінцентри у містах Рамни, Ахтирка, Білопілля, Глухів. Керівництво області сподівається, нова схема дасть можливість не тільки вирішити нагальні містобудівні проблеми, а й відкрити шлях інвестиціям. Адже бізнес піде туди, де створені прозорі умови для роботи. 9 вересня місто над Вслом відзначило 358-му річницю. Святковий настрій городянам дарували оновлений фонтан дружби народів, ліхтар кохання та 2 пам'ятники. У бронзі увічнили Михайла Лушпу та Антона Чехова. Був дружби народів, а став європейським. Городянам оновлений фонтан сподобався. І не стільки своїми вогнями та прикрасами, скільки функціональністю. У міській раді зазначили, що роботи біля європейського не завершено. Тут планується розмістити автентичні куточки міст побратимів Сум, а також озеленити територію буском. Продовжились офіційні святкові заходи у дитячому парку «Казка». Там відкрили пам'ятник почесному громадянину Сум, багаторічному керівнику міста Михайлу Лушпі. Згідно задуму, скульптура має символізувати зв'язок поколінь. Стати містком між 70-ми, коли місто активно розбудовувалося, де важливо зберегти архітектурні традиції. Пам'ятник видатному сумчанину з'явився у Сумах завдяки керівнику ТОВ «Технологія» Володимиру Зайцю. Ви знаєте, ми к цьому дню йшли цілий рік. Рік позаді, і найбільша емоція, що все це звершилось. І ми цьому дуже раді. Коштом меценатів встановили і бронзовий пам'ятник Антону Павловичу Чехову. Контактна скульптура видатного письменника розташувалася на вході у парк Кожедуба. У місті над Пслом Антон Павлович відпочивав 2 літа. Після канікул на мальовничій Луці світ побачили дядя Ваня, Леший та свадьба. Захоплення зеленим привітним краєм письменник не приховував. Тепер відома цитата красується на камені поруч зі скульптурою. Не зря появилась вот такая идея. Чехов сидит и как бы читает и показывает сумчанам о том, что вы лучшие. Вы достойны того, чтобы о вас писали, вас любили и вас уважали во всем мире, даже в Абации. А на Воскресенській з'явився ліхтар кохання. Він має ковану основу, серце з кольорового скла та напис «Я чекаю, бо кохаю». Передбачається, що місце під ліхтарем сумчани вподобають для побачень та зустрічей. У вересні на Сумщині відкрили санаторій для студентів. Такий результат тісної співпраці влади та керівництва Сумдиу. В рекордні строки силами вишого напівзруйнована пам'ятка архітектури стала сучасним медичним закладом. Діагностичні та лікувально-здоровчі послуги тут можуть одночасно отримати до 50 відвідувачів. Колишня садиба Параскеви Штиричевої, пам'ятка архітектури 19 століття національного значення, отримала нове життя і стала сучасним медичним закладом. Такий результат тісної співпраці влади та керівництва Сумського державного університету. Це як приклад. Ми вперше безкоштовно оцю землю віддали нашим студентам. І споруди. Ми всі депутати, я дуже дякую, проголосували 100%. Бо для наших студентів, для майбутнього, для дітей ми повинні все зробити, бо ви в нас найкращі. Тут все необхідне – від комфортних приміщень до сучасного лікувального та діагностичного обладнання. Отдельні прибори їх в місті немає, тільки тут. Ну, багато є, але воно розсередоточено. Ось так концентрировано в одному місці, щоб прийти і пройти весь комплекс і діагностики, і лічення, і оздоровлення. Ну, ось це, пожалуй, цей проєкт цим відрізняється. Поки заклад працюватиме в поліклінічному режимі, та вже за рік тут мають звести стоматологічне відділення, санаторію-профілакторію та стоматологічний навчально-науковий корпус медичного інституту СумДУ. На початку осені в місті з'явилася доволі незвична реклама. Це я пам'ятаю чудово. Бидло чи не бидло? Шекспірівське питання кілька тижнів було на вустах у сумчан. Ідея розмістити в обласному центрі провокаційні білборди належить студентському братству Сумщини. Цим члени громадської організації намагалися привернути увагу сумчан, бо серед нас так зване бидло – люди, що лаються, сміттять, пропагують вандалізм. Автори білбордів сподівалися, змусять порядних мешканців Сум робити зауваження безкультурним. Натомість почули купу зауважень на свою адресу. Да, ну, ні, неправильно я думаю. Чому? Ну, а що Суми бидло? Суми – нормальний город.
Мне нравится сумма. И я доволен суммами. Что попало? Такое действительно. Что за быдло то писало? Серед обурених сумчан і депутат міськради Юрій Перепека. Не нужно на білбордах розміщати слово «бидло» з утвердительним словом. Сам він став ініціатором круглого столу інтелігенції, а згодом намагався у сесійній залі вилучити скандальну рекламу з переліку соціальної. Та не вийшло. Для мене головне, якщо б ці люди вийшли і розказали про зміст цього контенту. От для мене це було б важливо, що вони хотіли донести до сумської громади. Безумовно, сказати, що для мене це образливо, я, можливо, і не можу, тому що там поставлений знак запитання. Да? Запитання. Я скажу, що сумчани – це не бидло. Для мене це остаточно. Згодом на білбордах з'явилася більш лояльна до сумчан реклама. А наприкінці осені її не стало взагалі. У вересні в найпрестижнішій мистецькій галереї України «Пінчук арт-центрі» відкрилася персональна виставка картин сумчанки Даші Безкостої. Дівчинка з народження прикута до інвалідного візка, але завдяки таланту та наполегливості навчилась малювати пальцями ніг. Канал ТВ багато розповідав про дивовижну Дашу. Тепер про неї дізналась вся країна. Відкрив виставку міністр культури. Леонід Новохатько подарував Даші два великих полотна для майбутніх картин та олійні фарби і подякував усім небайдужим до долі художниці людям. Щоб приїхати до столиці, потрібно було замовляти спеціальний вагон, номер в готелі і багато іншого. Родині юної художниці не звикати до труднощів. Вони з Дашою сповнені надій на нові успіхи. У діагнозі, як у неї, вона хоче бути реально повноцінним чоловіком. І дуже багато мати того, чого не мають такі, як вона, але мають люди, у яких працюють руки, працюють ноги. Виставку Даші Безкостої відвідав і прем'єр-міністр Микола Азаров. Він побажав талановитій сумчанці успіхів і подарував ноутбук, пообіцявши профінансувати лікування у міжнародній клініці Володимира Козявкіна для дітей з порушенням опорно-рухового апарату. Під час зустрічі з прем'єром Олена Безкоста вручила йому лист з пропозиціями до змін чинного законодавства, які мають поліпшити життя інвалідів-візочників в Україні. Це були найважливіші події перших 9 місяців 2013 року. Такими їх побачили журналісти АТВ. Огляд топ-новин року, що минає одразу після реклами.